Всім доброго дня, з вами канал Зикан ТВ, я Олександр, і це проходження українською мовою метро Ексодус, а іменно дополковники. Так, тут було коротеньке вступлення, я його пропустив, там в принципі нічого цікавого, розказувалась коротенька історія, ох, якась виста. Ах ти ж, дідько, здоровезний який. Я Вільха, усім групам бачив дорослого черв'яка, гав не ловіть. Вілька, я червоний один, вас зрозумів. Червоний два прийняв. Червоний три, слухай, гав не ловити. Добре. Все обшукувати обов'язково, бо в подальшому ще було що крафтити. Зразу ж. Якась глиста напала. Чувак. Якийсь рубільник. Да, мабуть, ні за чого не відповідає. О, це якийсь уже генератор. Що, воду спустить? Відкачаю поки що. Чорт-чарка. Багато щось тут всяких крутилок. На F5 можна сохранятися. Та й навіть не можна, потрібно.
Треба підкачати. Чортяка мала. Червоний три, відставити саперів. Шукай вентиль, перекрий засувку, як зрозумів. Прийняв, Вілька. Вілька, це червоний три, вентиль знайшов, рухаюсь далі. Молодця, червоний три. Ось якась модифікація. Обернувся в мене. Як все оказалось просто, схід ці то є. О, що нам треба. О, і це тим більше потрібно. Ось так включається. Цікаво.
Так, де наш... Установити... Установити... Ну і почистити. Так, пулі, пулі, пулі. Аптечки. Максимально. Цього теж максимально. Все, можна йти в бій. Прямо все. Горить. Чортяк. Піджарений дядько. Мені цікаво, хто тут факела підпалює. Ну хто же ж повинен ходити підтримувати вогонь. Десь я взявся тут. Бажаю, товаришу полковник. Як воно, просуваєтеся? А ти що тут засів? Та вогнемет, зараза, тиску не тримає. А де травить, не знайду. У тебе пального нема? Я на таку щільність тої гидоти не розраховував. А хоч залися, В'ячеслава Михайловичу, беріть. Дякую, виручаєш командира. То для кар'єри, кажуть, корисно. А гниляй направду густо, я стільки не бачив ніколи. Ага, ось ось воно де. Ха-ха, працює! Ну, пішов я своїм навздогін, В'ячеслава Михайловича. Вдалого полювання! Так. Уже не перший раз тут вибило. Взагалі другий. Що за прикол?